Бутусов назвав імена зрадників. Україну продали. Зеленський та його команда тікає з країни. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні! Послухайте, що він сказав мовою оригіналу. Як можна при тому замовчувати цю катастрофічну реальну ситуацію, яка вимагає негайних рішень і відповідальності? Там багато кажуть про втрату керованості, друзі. Я постійно на контакті практично з кожною бригадою на цьому напрямку. Я можу дійсно сказати, є велика втрата керованості. Втрата керованості на рівні оперативно-тактичного управління, яким керує полковник Лідовий. Втрата керованості на рівні оперативно-стратегічного управління, генерал Гнатов, зараз чергове звання отримав. Я не знаю за що, от йому на День Незалежності дали. Може за Новогродівку? За що дають у нас командувачу оперативно-стратегічним угрупованням військ чергове звання? А яку битву він виграв, я щось трошки не зрозумів. Оці 20 населених пунктів за них втрачених? За Новогродівку, за наближення ворога, за повний безлад в управлінні військами? Це за це дають? Ну і, звичайно, хотілося, щоб Верховний Головнокомандувач, який відповідає, який контролює, який кожен вечір розповідає, що він заслухав інформацію по Покровському напрямку. Ну він слухає, хочеться дізнатися, що ж він слухає? Чому не виконується його наказ? Де фортифікаційні споруди? Де інженерне обладнання взагалі? Де управління військами? Чому, наприклад, командувачем оперативно-тактичним угрупованням військ призначений полковник Лідовий? Людина, яка абсолютно не має ніякого досвіду управління військами. Людина не керувала бригадою взагалі, не керувала взагалі навіть батальйоном під час повномасштабної війни. Просто штабний із командування сухопутних військ полковник. Коли він спілкується, ставить завдання, командири, ну, вони виходять просто за двері, просто, ну, дуже гірко сміються. Ця людина тільки вчиться взагалі, вона тільки вчиться усвідомлювати, що відбувається на війні. На жаль, вона вчиться на найвищій посаді на цьому напрямку. Результат повний безлад. Командування оперативно-стратегічне, генерал Гнатов, я не знаю, чим займається, можливо, ну, я не знаю, якою роботою він займається, тому що оцінка дій військ просто на даному напрямку, це, і вам скажуть не тільки бійці, командири, вона незадовільна. Управління, взаємодія, постановка завдань. І саме тому від втрати цієї керованості ми втрачаємо таку кількість населених пунктів. І ми втрачаємо найцінніше людей без виконання бойових завдань. Людей втрачаємо. Там розгорнуті нові підрозділи, щось підкидають. І я вам хочу сказати, ні в кого з наших бійців нема на цьому напрямку враження, що ворог там непереборний, дуже потужний, що ми його не можемо зупинити. Командири кілька місяців, оці 4 місяці наступу, кажуть одне. Дайте нам підготувати оборону. Поки хтось тримає першу лінію, дайте нам вийти на другу, створити кілзони, розчистити ці посадки, створити сектори стрільби, закопатися, замаскуватися від дронів. Нам треба час, бо нічого не побудовано. Дайте нам хоча б з лопатою, з деревиною щось зробити. Дайте нам війська на другій лінії підготовлені, які отримують хоча б кілька тижнів для того, щоб побудувати щільну, адекватну лінію оборони. І хай потім ворог підходить. Будемо його знищувати. І ворог зупиниться. Так само, як він зупиняється на інших ділянках фронту. Всього цього не відбувається місяць за місяцем. Втрачається село за селом, за селом. Сьогодні втрачене місто. 3 дні боїв. Ворог на околицях Покровська. Скільки буде триматись Покровськ, Мирноград і Селідова з таким управлінням від цього паперового полковника Лідового? Одне питання, там про Татарова знамените питання було. Давайте його знайдемо зараз. Стосується Татарова. Також не хотів про це говорити, хоча у нас був ОФРЕК. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був ОФРЕК, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на ОФРЕКі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаром разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав, і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі. Колеги, це давайте припинимо. Ну, це найкумедніша, насправді, історія, фрагмент з прес-конференції президента. Якщо чесно, навіть дивно його слухати. В такому формулюванні Володимир Зеленський себе веде в даному випадку якась просто ображена дитина. Хоча питання йому задали абсолютно коректне. Олег Татаров, заступник голови Офісу президента, куратор правоохоронних органів і судової системи. Він постійно, ну, найпотужніший силовик Зеленського. Скільки у Зеленського керує країну 5-6 менеджерів, то всіма правоохоронними силовими структурами, і митницею, і СБУ, і поліцією, МВС, прикордонна служба, все, всім керує у нас Татаров. Все правоохоронна діяльність, і всі суди, всі ці дзвінки в суди, все це керує Татаров. Одна людина. Прям одна кнопка. Я такого, відверто кажучи, навіть у Януковича не було, і у Кучми. А тут прям все в одніх руках. Так от хочу сказати, друзі, що, ну що, як, давайте прокоментуємо це спочатку з точки зору фактів. Ну, перше, Олег Татаров – це просто тихий кабінетний клірк, який сидить в кабінеті, ніколи ніяк нічим собою не ризикував, сидить в кабінеті на Банковій, на телефоні, кого і де він може вбивати. Це просто кабінетна миша когось там поїхала вбила. Друзі, ну це ж просто, я не знаю, для кого це розраховано. Це просто смішно.
Президент сьогодні, от в цьому питанні, він був просто смішним. Смішний Володимир Зеленський, який мав бути відповідальним, серйозним, верховним головнокомандувачем під час війни. Кого вбив, кого здатен вбити Татаров? Ця людина взагалі ніколи не виходить з свого кабінету, та й не може виходити. Він же у нього керує всім. Тому, на жаль, друзі, це інформація повна брехня. Ні в яких операціях, які б де когось там з кимось диверсантами, якого-небудь, я не знаю, чеченці, росіяни, Олег Татаров не має ніякого стосунку. Просто ніякого. Я це стверджу, тому що я спілкуюсь з тими, хто проводить операції. Якщо Олег Татаров причетний до хоч якоїсь операції, ну, таким чином це не треба казати на словах. Покажіть, що він зробив. Як він зміг кого вбити. Ну, це ж просто смішно. А Єрмак там ще нікого не вбив? Чому Єрмака тримають? А Баканов кого вбив, поки його не зняли з посади? А Дмитрук? Артем Дмитрук, слуга народу, якого Татаров випустив через кордон на машині, проїхав незаконно в Молдову. Він кого вбив, що його випустили? Ну, це просто абсурдна ситуація, якщо чесно. Президент Зеленський з цією відповіддю в першу чергу вбив здоровий глузд і будь-яку довіру до своїх слів. Він просто перетворив свій виступ державного діяча в фарс. Просто в фарс. Ну, так і тут. А висновків ніяких не робиться. Ніяких висновків. Ну, втрати, окей. Воюй далі. І немає управління. Основне, що кажуть командири, немає управління зверху. Про все це, друзі, на прес-конференції Володимира Зеленського не було сказано ні слова. Слово «Новогродівка» президент сьогодні чомусь уникав. І правду про ситуацію на фронті, про свою відповідальність, про свою діяльність як Верховного Головнокомандувача, він людям не сказав. І сховав від суспільства важливу інформацію про те, що таке важливе для нас місто, частина великої агломерації, втрачено за 3 дні практично без серйозних боїв у місті. Просто ганебно. Ганебно, ну, друзі, з іншого боку хочу сказати, що давайте зараз будемо вже дивитись безпосередньо на прес-конференцію самого президента. Подивимося, що ж він казав, бо там вже інше питання стосовно взагалі психічної втоми або, можливо, перевтоми Верховного Головнокомандувача. Це вже інша проблема. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!